Действия пленного российского военного Виктора Агеева в Украине квалифицируют как терроризм. Об этом заявил глава СБУ Василий Грицак. Он утверждает, что дело наемника из России будет расследовано в ближайшее время. Сам пленный Агеев в Старобельском СИЗО сегодня увиделся с матерью. Организовать встречу помогли администрация президента и СБУ. Киев оценивает это как очередную попытку возобновить процесс освобождения заложников, который блокируют боевики. Ми сподіваємося, що мама російського контрактника Агеєва та правдиві російські журналісти донесуть правду до громадян Росії щодо безпосередньої участі регулярних військ, кадрових військових і контрактників Збройних сил Російської Федерації на Донбасі. В інтересах самих росіян зупинити, кажучи російською мовою, трафік цинкових грабу російських найомників,